Я знаходжуся на території громадського пасовища Білокриницької сільської ради. За моєю спиною кременецькі рятувальники гасять торф'яні осередки. Тліючі торф'яні осередки знаходяться на території пасовища між селами Сапанів, Білокриниця та Андруга. Ото цього року три рази було загорілося. Перший раз то десь три неділі, чотири. Були пожарні, дві тоді, бо я якраз чергу пас, і вони тушили. То були потушили. Потім оп'ять десь за тиждень чи за пару днів. Голова Білокриницької сільської ради Оксана Шевчук живе за пів кілометра від торф'яних покладів. Ні вікна не відкриєш, ні одежа, не все напитується тою гарю. Проблема кожного року, як ото жарка осінь, і кожної осені одне й те саме. Горить суха трава і загорається торф. Землевпорядник Білокриницької сільської ради Віктор Панчук каже, причиною загоряння міг стати підпал. Як ми бачимо, десь хтось запалив траву, трава згоріла, і торф, який підходив до поверхні, от він загорівся. І от ми зараз бачимо оті осередки горіння торфу, і він загорається зверху, а тоді йде вниз горіння, і йде горіння внизу, фактично не горіння, а він тліє, торф. Начальник Кременецького відділу пожежно-рятувальної служби Георгій Галькевич розповів, на цій території вони виявили декілька тліючих торф'яних осередків. За його словами, про пожежу повідомили жителі села Сапанів 23 вересня о 8 годині. Пожежники використовували насосну станцію та рукавний автомобіль. Воду брали з річки Іква. Осередків дуже багато, тому що є осередки площею і 20 квадратних метрів, і 30 є, і метр квадратний. В загальному воно займає десь 3 гектари. Є різна глибина залягання, є залягання до 10 сантиметрів, воно гаситься дуже швидко. Є окремі місця до півметра, і там воно займає тривалий час. Вночі гасіння не робили в зв'язку з тим, що існує небезпека для пожежників, тому що можна провалитися в осередок горіння торфу, там досить велика температура. За словами доктора біологічних наук Василя Грубінка, торф'яний дим шкідливий для здоров'я людей, а тліти торф може від кількох днів до кількох місяців. Торф містить хімічний склад, що може мати і карбон, і азот, і сірку, і відповідно утворюються оксиди цих речовин, які є токсичними для людини і тварин, і можуть викликати від алергічних реакцій до ураження слизової оболонки і дихальних органів цих організмів. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.